Мексиканська влада затримала 600 мігрантів у прикордонному із США штаті Чіапас. Учасники каравану з Центральної Америки відмовилися просити документи про перебування або притулок у Мексиці. Загалом на американському кордоні зібралося понад 6 тисяч біженців, вихідців із Гондурасу, Гватемали та Сальвадору. А загалом у Україні їх перебуває близько 10 тисяч. Тим часом Сполучені Штати заявили, що не приймуть нелегалів і посилили заходи безпеки. Зокрема, Білий Дім дозволив залучити військових для захисту прикордонників та митників і за потреби застосовувати зброю.